Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області знову сталася бавовна. Цього разу вона засмутила окупантів у місцевому порту. Про це 24-му каналу розповів заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, вибухи в Бердянську спричинили метушню серед окупантів. Наразі немає конкретних деталей, що саме вдалося вразити у порту Бердянська. Однак відомо, що окупанти неодноразово перевозили там боєприпаси та військову техніку. Також у порту інколи розміщують засоби ППО, хоча, за даними партизанів, там було потоплено судно «Ельбрус» з військовою технікою. За даними партизанських телеграм-каналів, в ролі охорони там були білоруси із Вітебська ціла рота. Саме вони понесли найбільше втрат. Сьогоднішній приліт найімовірніше був по скупченню техніки або боєкомплекту. Візуально зрозумів, де був приліт. Там досить затишне місце, щоб щось ховати. Після прильоту була неймовірна метушня. Швидкі приїхали, так звані воєнкори, казали про 9 поранених, але втрати там значно серйозніше, зауважив Дудукалов. Окупанти користуються тамтешнім портом переважно як логістичною точкою, але бояться використовувати його наповну. Сам порт надзвичайно добре видно з будинків міста, тому росіяни побоюються прильотів. Зрозуміло, що після бавовни росіяни далі зможуть користуватися портом, але страх перед прильотами лише зростає. На початку повномасштабного вторгнення вони викрадали майно порту, а зараз використовують його для різних потреб – і для викрадення зерна, і для перевезення боєприпасів, військової техніки тощо. Як підкреслив Дудукалов, групування окупантів Бердянську серйозно панікує. Вони дійшли до того, що одягають цивільний одяг, аби місцеві жителі їх не відрізнили. З кожним днем росіяни почуваються менше захищено. На тимчасово окупованих територіях постійні вибухи, точні влучання в цілі вже не просто тривожать окупантів. Все вказує на те, що вони починають планувати втечу. Останніми днями на тимчасово окупованих територіях півдня України дедалі частіше з'являється дуже потужна бавовна. Росіяни не на жарт налякані через це. Їм багато тривожніше, ніж просто тривожно. Вони справді збирають свої тривожні валізи. Навіть у тимчасово окупованому Бердянську спостерігається згортання речей, документів, передвісники великого руху за поребрик, підкреслила Наталія Гуменюк. Зокрема, представники окупаційної влади також відправляють свої родини якомога далі і намагаються вивозити цінності і документи. Зважаючи на завантаженість транспортно-логістичних шляхів, до багатьох вже приходить розуміння, що відбуватиметься далі, зазначила Гуменюк. Як правило, ті, хто володіють більш-менш об'єктивним розумінням розвитку ситуації найближчими днями, починають збиратися першими, вже побачивши їхні рухи, підтягнуться і дрібніші колаборанти, а далі всі ті, хто понаїхали. Днями у Центрі національного спротиву з'явилася інформація, що у Криму окупанти починають вивозити секретну документацію. Намагаються вони все ж вибудувати хоч якусь оборону. Оборону там вибудувати уже немає з чого. Вони вже все, що могли, вибудували та вирили. Погралися у пісочку, розкидали зуби дракона. Більшого їм не зробити і не створити, наголосила речниця ОК «Південь». Все, на що сьогодні можуть зробити росіяни, маневрувати силами і засобами, щоб якось заплутати інформацію про 250 військових баз, які є в Криму. Хоч про усе вже відомо українським спецслужбам, втім окупанти все ж намагаються збирати і переміщувати потенційні цілі для ЗСУ ще глибше. Мовиться про авіацію та місця дислокації та зберігання зброї. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!